усім, хто зараз з нами в ефірі новини. На ставі біля Циганки у Тернополі втретє за два тижні біля берега вода покривається плівкою з нафтопродуктів. Про це новинам повідомив директор водноспортивної бази Олексій Нижегородов. Він зауважив, що у четвер зранку навпроти бази став був покритий не лише плівкою, схожою на солярку, але й шматками чорної речовини. Наша знімальна група побувала на місці події. Дощ і вітер сьогодні очистив воду на ставку на Циганці. Але протягом вихідних, розповів Олексій Нижегородов, була забруднена. Це було в четвер. Зранку ми прийшли на роботу і спостерігали. Тут вітру не було, була гладенька водичка і покрита плівкою, ну, метрів 15 від берега вздовж Циганки і туди, в сторону водоканалу, було все покрито шаром чи олії, чи солярки, ну, з характерним запахом. Це або стикає десь з гори, або викид з якоїсь техніки, або з якихось човнів. Ну, якщо із човнів, то це не сучасні човни, якісь дизельні, старі. Наш став невеликий, всього-навсього там 400 гектарів. І нема такої циркуляції проточної води. Да, серед втікає, там витікає, але воно не тече глобально, як річка. І воно, якщо стоїть 3-4 дня, то самі розумієте, яка шкода. Мало того, нафта нікуди не дівається. Вона, якщо не тут, вона потекла далі в річку. Вона лишилась на березі, перемішалась зараз піском, щось тяжке осіло. Ну, самі розумієте, шкода немала. Треба щось робити. Ми пройшли вздовж берега, щоб з'ясувати, куди хвилями перемістилися нафтопродукти. І зафіксували їх на вулиці Білецькій. Ми приїхали на Циганку, щоб подивитися, чи є ще залишки речовини, схожої на солярку, бензин, яка має специфічний запах. На Циганці уже озеро очистилося, натомість вітер змінився і занесло на вулицю Білецьку. Ми зараз стоїмо навпроти будинку 41. Ця речовина, тут її багато, вона вздовж прибережжя, аж вздовж Білецької вулиці. Начальник обласної держекоінспекції Едуард Ференс повідомив, що сьогодні взяли проби на аналіз речовини і зробили припис комунальному підприємству «Об'єднання парків» локалізувати і зібрати її. Ми почули про це вперше із засобів масових інформацій, фактично із картинок у Фейсбуці, що йде десь в районі Циганки, йде забруднення Тернопільського ставу. Сьогодні наша лабораторія в 9-й годині вже була на місці з держінспекторами, візуально обстежили територію, відібрали проби поверхневих вод. З того, що побачили, можу сказати, що це не пішло від дощових сток, від дощових вод, то, що йде зі всього Тернополя в це, бо воно би по-іншому трошки розбавилося. Це видно, що це таке локалізоване забруднення десь було, що могло вилитись із плавзасобів, які мають мотори. Міг і наш катер бути той, що возить людей, міг і інші плавзасоби. Зараз їх дуже багато по Тернопільському ставу плавають. Світлана Шумна, Оксана Галіяш, новини. Директор комунального підприємства «Об'єднання парків» Олег Протасевич відмовився коментувати ситуацію. Він зауважив, що його працівники ліквідовують наслідки чужої халатності на ставку. Допоки ми готували цей сюжет, у редакцію новин надіслали свіже відео. Олексій Нижегородов, директор водноспортивної бази, відзняв на телефон близько 16-ї години, як на Циганці після дощу у ставок стікає кольорова речовина, схожа на нафтопродукти з водостічної труби. Це ж не солярка, це ж дощ. І далі про позитивне. У Тернопільському зоокутку, що у парку Топільче, поповнення. За кошти з міського бюджету придбали 6 травоїдних тварин. Марія Котенко бачила звірів. Пара буйволів та лама, самець яка і шотландська корова прибули з Київської та Полтавської областей. Тварин придбали у приватного підприємця. Тепер разом із травоїдними у міні-зоопарку більше 60 звірів. Востаннє поповнювали міні-зоопарк 3 роки тому. 21 день карантину, щоб для адаптування, щоб вони просто могли себе, як то казав, призвичаїти, і як то казав, щоб не було на них впливу з побічного середовища, тобто від людей, щоб не були агресивні люди. Попереджую, щоб просто не кидали ніякого зайвого харчування, тому що ми мусимо їх утримати в своїх нормах режиму споживання харчів.
Яка назвали Петром Павловичем, адже прибув у зоопарк на свято Петра і Павла. Шотландську корову із тої самої причини кличуть суботою. Для інших імена ще не вигадали. Завідуючий парку Топільче Юрій Бойко каже, що приросту від новоприбулих буйволів і лам чекатимуть наступного року. Адже для тварин створюють умови, наближені до природніх, і для кожного підбирають індивідуальний раціон. Наразі 5 тварин знаходяться у вольєрах для карантину, щоб звірі менше хворіли і звикли до тутешнього клімату. Ще одну ламу мають сюди завести до кінця цього тижня. Марія Котенко, Юрій Багрій, новини. Скільки коштують звірі, ми запитали у директора комунального підприємства об'єднання парків культури і відпочинку міста Тернополя Олега Протасевича, проте чоловік не дав нам відповіді. Сьогодні на дамбі Тернопільського ставу розпочали підготовчі роботи до завершення капітального ремонту асфальтного покриття протяжністю 530 метрів. За словами начальника міського відділу технічного нагляду Олега Вітика, на виконання ремонтних робіт виділили 11,5 мільйонів гривень. Зазначу, торік через недофінансування асфальтне покриття на дамбі замінили лише частково. Детальніше у сюжеті Любові Гадомської. Це дамба Тернопільського ставу на вулиці Руській. Фахівці підрядної організації «Технобудцентр» та «Тернопільмостобуду» з'ясовують, в якому стані сьогодні знаходиться так званий польський шлюз. Востаннє його ремонтували ще на початку 60-х років. Зараз якраз проводяться роботи по розкопці, відкриття тих бетонної конструкції. І тоді ми приймемо вже, звичайно, правильне рішення для того, щоб що треба там поновити, які бетони, які усилення зробити, для того, щоб існування тої споруди було продовжено на багато років. Головний інженер технобудцентру Петро Непіп розповідає, капітально ремонтувати дамбу розпочали ще торік. Через те, що не додали грошей, роботи призупинили. В той рік була закінчена, в 2017 році, тільки в нижньому шарі асфальтобетону. З цілої ділянки на цей рік є дамби ще біля 180 поганих метрів. Коли ми закінчимо цю ділянку, повністю з прошлорічною ділянкою буде перекрито ще щебеневим мастиковим асфальтобетоном. Більше про це ми розкажемо о 17-й годині. Благодійний велозаїзд відбудеться у Тернополі 22 липня. Участь у ньому можуть взяти всі охочі. Старт – на театральному майдані о 15-й годині. За вилучені кошти для випускників обласних дитячих будинків придбають речі першої необхідності, зокрема постіль, сковорідки, кухонні набори, праски тощо. Детальніше про це телефоном організатор велозаїзду Андрій Назаренко. Ми цим хочемо так якби привернути увагу до випускників інтернатних закладів, які виходять цього року з інтернатів. Їх ми маємо цього року 20 з 6 інтернатних закладів Тернопільської області. Для них ми хочемо, ми знаємо, так як ми вже 12 років працюємо з такою категорією дітей, випускників інтернатних закладів, ми знаємо, що саме найбільша така проблема при випуску – це мати з собою такі елементарні речі, побутові речі, які вони поселяються в гуртожитки, вони не мають ні каструлі, ні сковорідки, ні ковдри, таке подушки. Ну, тобто свого власного вони нічого не мають. Щороку проводиться така акція, збираємо завжди ці речі першої необхідності для випускників інтернатних закладів. І в цьому році виникла ініціатива поєднати, що не тільки просто ходити, як то кажуть, до спонсорів і казати «дайте», а поєднати корисне і доброчинне. Карту розробив, що ми по місту Тернополі, по парках, по озеру десь буквально двогодинний захід, півтора години проїдемося парками, попри озеро, по місту, привернемо увагу тернополян, гостей міста до цієї проблеми. Можливо, хтось індивідуально надасть допомогу випускнику. Також будуть локації. Під час цих локацій будуть стояти наші скриньки, куди люди, які не долучилися до акції, зможуть, ходячи, гуляючи парками навколо озера, долучитися пожертвою і максимально залучити велоактивістів, проїхатися. Своє задоволення плюс долучитися до доброї. І на цю годину у мене все. Більше дивіться о 19-й. Залишайтеся разом з нами, щоб знати більше.